Щосуботи, зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ ЕФМ. Вітаю, це програма Кава з молоком на радіо Київ ЕФМ. Нас можна подивитися на Ютуб каналі Київ ЕФМ, і сьогодні в мене в гостях міс Україна, Всесвіт, 2021 Анна Неплях. Аню, я, я тебе вітаю з перемогою. Скажи, це ти перший конкурс в житті? Ні, це далеко не перший конкурс краси в моєму житті, тому що я приймала участь ще е, у шкільних конкурсах, mm. краси, до речі. Приймала участь у студентських, була місь університет, а потім великим моїм конкурсом краси був Міс Інтерконтиненталь, який входить в топ-5 кращих в світі. І вже в цьому році я прийшла саме до найпрестижнішого конкурсу краси Міс Всесвіт. Ну це крутий конкурс краси. Я тебе ще раз вітаю. Скажи а ти після цього конкурсу Міс Всесвіт Україна з яким відчуттям прокинулась на наступний день? Прокинулася з відчуттям, що досі не вірю, що це трапилося зі мною. Дійсно, я цього дуже давно хотіла, і коли це трапилося, я навіть зараз, коли дивлюся у себе, на себе в дзеркало. Я дивлюся і просто восхвиляю себе. <гум> Мені дуже подобається цей новий статус. і коли... Це відчуття, коли мрія здійснюється, ти дійсно заповнюєшся певним адреналіном. Клас. Дуже красива корона. Що це за камінці? Можеш поділитися там? Якщо чесно, я не знаю, що це за камінці. В камінцях я Поки що не розбираюся, але я точно знаю, що це дорогоцінні метали. Угу. Ну це цирконі, чи е, ти ще не знаєш, що саме за е, е, голубий камінь, схожий на тапас, ні? Це не Ні, це, пас... Топ... так, а це, пас... це топази, це топази, ці угу. топази. Конкурси, в яких ти раніше брала участь, відрізняється від цього конкурсу Міс Всесвіт в Україні, Україна. Які вимоги були до цього саме конкурсу? Цьогорічний конкурс Міс Україна Всесвіт він має більш глибокі, глибокі конкурсні умови. Ніж зазвичай, тобто, е як казали в цьому році, не немож... параметри, зріз дівчат, але важливо те, що. Як жінка вміє спілкуватися з людьми, як вона проявляє себе в соціумі, як вона себе показує в соціальних мережах, чим вона займається, що вона несе за собою. Тож, і навіть кастинг, який в нас був, в нас не було там, всі дівчата стали в лінійку і в купальниках, показали свої фігури і дивлячись цього, вибрали. Ні, в нас була. Співбесіда. Я десь. чула навіть дві години була співбесіда з кожною учасницею. Це правда? Ну, в мене було менше годин <світ> співбесіди, тому що були ще дівчата, і не було такого, щоб ми говорили, говорили на серйозні теми, але не було такого, щоб там дві години тебе допитували. Ну, скільки часове плюс-мінус було була ну, співбесіда? Півгодини, хвилин, сорок на кожну учасницю. І що зазвичай питають? Питають, чим займаєшся? Як ти себе бачиш в майбутньому, як ти бачиш е, місць Україну, всесвіт? Е, що ти хочеш зробити із соціальних проєктів? Чому для тебе це важливо? Тобто більш глибокі запитання, ніж які твої параметри? Та, ну, це, моя... це все написано в анкеті, я думаю, при, коли заповнюєш на Міс Україна Всесвіт. Що для тебе, міс Україна, Всесвіт? Я думаю, що це питання звучало неоднократно не в твою адресу. Для мене Міс Україна Всесвіт це квиток у життя. І це не просто здійснення мрії, це, це мій шлях, напевно, за покликом, тому що зараз я розумію, що. Я стала першою леді країни, як би це не звучало. І те, що я говорю, як я говорю, який я посил, несу до інших дівчат, він дійсно має вплив. Мені це, звичайно, дуже подобається. А після перемоги в цьому конкурсі в тебе, напевно, з'явилося дуже багато шанувальників. А хейтери з'явилися? Звичайно, мені здається, навіть хейту було більше, ніж шанувальників, і насправді це дуже сумно, адже в нашій країні найбільші мої хейтери були саме жінки. Ну, і... заздрощі жіночі. Звичайно, жіночі заздрощі, але дуже прикро, прикро, що в нашій країні жінки одне одному мороги. Тобто, ми не звикли прийняти чужий успіх. Ми не а, звикли порадіти чужому успіху, нам краще виправдовуватися, виправдовувати свою нереалізацію, наговорюючи на іншу людину, і це дуже сумно. Ну, звичайно, це неприємно. А що зазвичай тобі хейтери писали? От саме так розумію на другий день, вже після того, як да всі разу, таблоїди почали Зразу ж писали. Писати. Писали, що купила, що я страшна. Ви розумієте, з одного боку я отримала найпрестижніший титул, а з іншого боку, я прокинулася просто. В якийсь момент найстрашнішою жінкою країни, тому що дійсно дуже багато людей писали, що я не гарна. Що так якась це ситуація. неправда? Анна сидить переді мною і дуже красиво. У тебе дуже красиві очі. І я, до речі, читала, що а, дуже багато, скажімо, цих хейтерів писали, що ти е, ну образилась на тебе, що ти е, написала свій пост в інстаграмі, здається, і говорила десь в сторіс російською мовою, чому не державною мовою. Mm -hmm. Так я хочу е, Тобі зробити комплімент. У тебе mm -hmm. дуже красива українська мова. Якраз це є підтвердження того, що сьогодні ти у нас mm -hmm. на радіо Києв ФМ і тебе всі, всі чують твою гарну українську мову. Дякую. Я знаю, що ти сама з Дніпра. Розкажи, в якій родині ти народилася, mm -hmm. в яким було твоє дитинство і про що ти мріяла? Я народилася в звичайній родині в Дніпрі, в мене батько-підприємець, займається будівельним бізнесом, а мама медсестра. В мене є одна рідна сестра і дві маленькі двоюрідні, але ми з дитинства завжди були всі разом. І всі разом проводили час, а я була найстаршою, тож в мене немає цієї жіночої конкуренції. В мене є а це відчуття якогось сестринства з іншими жінками. В мене є відчуття допомоги іншим жінкам. Я хочу мотивувати їх, допомагати, підсвічувати якісь. Позитивній якості, і якраз все це завдяки моїй родині. І напевно також можу сказати, що почуття гумору мене також в батьків, тому що м -м, якось в нашій родині нормально шуткувати на всілякі теми і не ображатися на це. І напевно, це також э, допомагає мені по житті, а ти в дитинстві. Э... Мрія, Мріла стати е, королевою України, скажімо, так. міс всесвіт Україна. Так е... чому вирішила піти в модельне агентство? Ви розумієте, це було дійсно моя мрія. Я з дитинства дивилася всі конкурси краси. Я е, спостерігала і не вірила. Я просто. Восхиляла цих дівчат, і коли а, я була маленькою, мене питали, ким ти хочеш бути, коли виростеш. Я казала: я хочу бути міс всесвіт. І, і це так круто, коли твої мрії здійснюються. І в мене досі от такий, вже пройшло 5 днів, так, але в мене досі такий адреналін від того, що ти стаєш тією дівчиною. На яких, на яких ти дивилася в дитинстві і, і, і за якими ти спостерігала, та, та це дійсно дуже круто. Слухай, ти так захватуєш, розповідаєш, що я навіть собі знаєш, малюю в голові картинки, як Ким ти хотіла бути, і угу. твої конкурси, в яких ти сказала, що ти приймала участь. А до речі, ти перемагала в тих конкурсах? Ти сказала, що в, ун в університеті, угу. в школі приймала? У мене завжди була якась несправедливість, а, так, що я займала завжди друге місце. В школі, в, унів... в університеті Міс Україна, е, Інтерконтиненталь. Я виграла і поїхала представляти Україну вже. Але там також я нічого не досягла, адже це було 4 роки тому. І я потім запитувалася у організаторів, чому так. І мені сказали, що в мене не не вистачає цієї жіночої статності. Розумієте, коли жінка йде, виходить на сцену, і вона себе несе, несе як королева. А я була такою дівчинкою, веселою, такою соціальною, такою прикольною, але не було того відчуття королеви. І зараз вже я дуже рада. Що в 27 років мене також багато хто звинувачує, що це дуже пізно, що це вже вік, коли потрібно думати про щось інше. Але я дійсно рада, що саме в такому віці я пішла на конкурс Міс Всесвіт, тому що за моїми плечима вже досвід, за моїми плечима вже. Неймовірна впевненість в себе з моїми плечима вже любов до себе і знання, як себе треба вести, як себе треба нести для того, аби люди е захоплювались тобою, для того, аби люди розуміли, що якщо дівчина заходить, заходить королева, навіть якщо в мене немає корони на голові. А скажи, міс Всесвіт Україна, а ти кажеш, що вже запізно. Дівчина має бути, має бути одруженою чи мати дітей? Чи є якісь критерії так, в цьому критерії конкурсі? Так, відбору є, і це перше неодруженою, друге не мати дітей, неодруженою і ніколи не бути одруженою в минулому. Так. Також а, не мати а, ню фотосесій. І ще один критерій відбору це. А, з 18 до 28 років. років. Mm, ну, тобто ти встигла. До встигла. А, наступний крок твоєї кар'єри це поїздка а, до міжнародного. Mm -hmm. Конкурсу Міс Всесвіт 2021, який відбудеться в Ізраїлі. Правильно? Так. А вже зараз почалася підготовка. Звичайно, підготовка почалася зразу ж на наступний день. Ого! Багато Хто думає, що... <смір> тобі Ту кайфон ти не дали мені <смір> дали поспати? Ні, якщо чесно, я навіть досі а, не прийшла до того, що я вже міс Україна, Всесвіт, я ще не вчаю. Не відчула цього сповна, не а, прожила це відчуття, тому що в мене зразу ж наступного ранку, о сьомій ранку, мене вже збирали то робили офіційну фотосесію для Міс Всесвіт. І зараз в мене такий скажений графік, що я прокидаюся о шостій-сьомій ранку, збираюся, їжу на інтерв'ю, на підготовку, займаюся англійською мовою тренуванням. І приходжу додому о десятій вечора і взагалі нічого не розумію. <смі> не усвідомлюю, де я що я, аби тільки змити косметику та поспати. Тому дійсно підготовка дуже шалена, адже залишилося дуже мало часу. Зазвичай дівчата мали десь півроку до конкурсу підготуватися саме до сесії. Ну тут мало так звичайно. Ну, два а місяці. тут півтори місяці. А скажи, скільки там має бути конкурсанток, і які вимоги до міжнародного конкурсу МІС Всесвіт? Ну, вимоги взагалі-то всюди однакові, тому що це франшиза. Так. А всього десь близько ста учасниць. Ста учасниць. Тут же було 15. Так. Ну, але ж я була на міжна... я ж вже була на міжнародному угу. конкурсі, там було менше учасниць, там було 65, але я вже знаю, як це. Тому для мене це немає якоїсь там проблеми. Я знаю, як це відбувається, тому в мене є досвід для того, аби вже не. Не підлаштовуватися під конкурс та а, всі обставини, які є там, а просто сконцентруватися на своєму виході, на своїх виходах і зна, і точно знати, що потрібно робити, як робити, і а, взагалі а, відчути ту сцену і насолодитися тим, що ти йдеш не просто як учасниця. Я вже буду не просто Анною неплях, а я буду всією Україною. Це правда. Скажи у тебе вже є спонсори, чи модель їде за свої кошти туди? Ну, мені, мені допомагає оргкомітет, звичайно, і я, як блогер, також знаю, як все це робиться, як налагоджувати контакти з дизайнерами, з а, стилістами, а, з усіма фотографами, аби а, робити таку певну колаборацію та а, а, отримувати результат. Тож мені трошки легше, тому що е, іншим людям, дизайнерам е, та іншим, хто прикладає до цього зусиль, самим цікаво зі мною співпрацювати. Угу. А ти вже знаєш, де будуть жити конкурсантки, які Ні, приїдуть ми туди. Ще нічого Щось такого нічого не, не знаєш. Знаємо. Які можливості відкриваються у переможців? У міжнародному конкурсі Міс Всесвіт Україна а, можливості для, для Міс всесвіт Україна, чи взагалі то для Міс Всесвіт? Для Міс Всесвіт, от саме для конкурсанток. Угу. Можливості. Ну ти стаєш публічною особою. І це як можливості, так і мінуси. Але звичайно, тут вже від тебе залежить, як піде далі твоя кар'єра і як ти будеш використовувати цю публічність. Бо дівчат, багатьом дівчатам не цікаво далі себе розвивати в медіасфері, багатьом дівчатам десь краще досягти титулу, да? виступити за країну і потім вже займатися сім'єю. Вдало вийти заміж. Вдало вийти заміж, не без цього. Але мені цікаво трошки інше, і мені б хотілося Займатися і соціальною освітою для жінок, і, окрім того, розвивати певну медіакар'єру. А наприклад, наприклад, працювати телеведучою. Супер! Вже в мене є конкурентка. Ага. Я знаю, що зазвичай дівчата, які їдуть на міжнародні такі конкурси, з ними працюють дизайнери, які спеціально шиють сукню. Чи в тебе вже є такі люди? Так, є дві компанії, які одна буде шити мені е, національний костюм, а інша е, буде шити костюми е, на вечірні виходи. Тож, Там всього буде скільки виходів? Всього е, ну, основних е, три це національний костюм, і між всесвіт, світ це є конкурсом, єдиним конкурсом, який залишив національні костюми і всі дівчата готують національні костюми, і це є перший вихід. Потім купальники, потім інтелектуальний конкурс, і після того вже вечірні сукні. Ти сказала, що дві компанії шиють: це дизайнери України. Так, да, це українські дизайнери. Ти можеш відкрити секрет, поділитися, хто це? А, так, український костюм буде шити компанія світло. Угу. А вечірні сукні Олена Кондратова буде це дизайнер з Дніпропетровська, і вона робила костюми для міс Всесвіт, Україна. Угу, Тож так. з нею ми будемо і далі співпрацювати. Ти вже бачила свої костюми? Чи Ні, ще, ми ще чи? в розробці самого дизайну. Ой, супер! На ну, часу дійсно стало мало. Да. А от саме підготовка до цього конкурсу. Як ти, ти сказала, що ти займаєшся спортом? А, що ти собі дозволяєш, чого ти собі uh -huh. не дозволяєш? Можливо, треба тобі uh -huh. лишитися в якійсь одній вазі. А... Uh -huh. Взагалі, вага не важлива, і неважлива навіть на конкурсах краси міжнародного значення. Важливо лише, як ти виглядаєш при цьому. І е, е, я далеко не 90-60-90, в -90, мене стегна 100 сантиметрів. Але я дивилася потім відео зі сцени зі сцени, і я пишалася собою, тому що це така лялечка була, яка підтягнута, засмагла. Я дивилася жодного, так. Жодного целюліту. І мені дуже подобалося те, як я виглядаю на сцені. Тож «Міс всесвіт це також конкурс про те, як ти виглядаєш, а не які в тебе цифри. І для мене ще важливішим стало звичайно. Готуючись до українського конкурсу, я обмежила вуглеводи і схудла за місяць на 5 кілограм, але я розумію, що нічого собі на 5 кілограм? Це ти не. нервувалася чи що? Ні, я не те, що не нервувалася. Я так, поділися просто... секретами. Так, я просто... Як можна швидко схуднути за місяць на 5 кілограм? Так, справа не в тому, що я нервувалася, нерв... не нервувалася Я не нервувалася. Я точно мала ціль, і я знаю, що я йду до неї. І в мене не було такого, щоб ой щось захотілося якогось такого смачненького. А для чого? А я тобі для чого? каву зробила з цукром. Бачиш, А як собі Ну, мені приємно, що ти попіклувалася про мене, так як про себе. Але Дякую. більше так не роби. Добре, не буду. І я обмежила вуглеводи, я їла один білок. Можу навіть приблизно розписати свій раціон. На сніданок я, перший сніданок в мене був 70 грам сиру та кава, другий сніданок у мене. Без цукру. Звичайно, без так. цукру. Взагалі, все без цукру. Може, 70, я... 70 грам взагалі... сиру і, і кава? Да. Це такий кусочок, шматочок. 70... насправді спробуй колись з'їсти 70 грам сиру, і ти зрозумієш, як це багато. Це твердий сир? Це твердий нежирний угу. сир. Так. Можна пармезан чи щось таке? По друге, друге а. По-друге, а я б тобі рекомендувала, до речі, позбутися цукру у каві. Тому що це не просто зайві калорії та целюліт, а тому, що ти навіть не відчуваєш смаку кави. І ти е, зрозумієш, як сильно розкривається перед, теб, перед тобою саме смак кави, коли там немає цукру. Так, давай далі. Добре. Дякую. Е, потім наступний в мене сніданок був: це е, три яєчні білка, лише білки. І десь. Е, 100 грам помідор. Угу. Тобі вже не подобається? Ні, nee, мені подобається, я просто думаю так, вечеря, з чого складалася. Так, наступний обід е, був із курячої грудки е, та 100 грам овочів. І, е, або можна було 100 грам 150 грам творогу та е, один огірок. Угу. І вечеря була з морепродуктів і ов овочів. Ти сама собі розписала цей е, раціон харчування? Чи да. тобі там дієтологи, можливо, якісь допомагали? Я сама собі розписала раціон харчування. Е, е, я в модельному бізнесі вже дуже давно, я пройшла всі етапи схуднення, швидкого схуднення, була на різних дієтах, які не працюють, після яких ти ще більше поправляєшся і. З часом просто зробила собі таку формулу, і... але ця формула працює недовго. Звичайно, я собі недовго в плані, якщо триматися тільки її. І, Звичайно, я ще додаю спорт, додаю ще масажі, і вони дійсно працюють, і також додаю ще коли мені чогось хочеться. Я не забороняю собі це. Скільки ще хочеш схуднути до міжнародного конкурсу? Зараз я важу 59 кілограмів, і напевно, ще 4 я би скинула. Ну, це те, таке терпіння, ти знаєш? Я тобі вважаю успіхів, хоча воно того варте? Якщо ти якщо ти собі поставила ціль, отримала перше місце? І, і я думаю, що це цього варте. До речі, попередня учасниця, підскажи мені, ястремська правильно, я прізвищ... ястремська, так, так. Вона попала в топ не потрапила навіть в топ 21 За твоїми відчуттями, яке яке місце може зайняти ти? Ну, я не буду так пророкувати, я ж не знаю, як воно все складеться. Ну чекай, в дитинстві Але... ти сказала: я хочу бути міс всесвіт. Ти собі це, скажімо так, наворожила, наворожила. <гум> Давай зараз ділися. Але, якщо чесно, я себе бачу у топ 5 Клас. Супер. Ти знаєш, я тобі бажаю, щоб ти потрапила дійсно, так як ти отримала місце перше тут в в Україні, місце в сесвіт України. Я хочу, щоб ти потрапила не в топ-5, а давай в топ-3. Дякую. Для багатьох дівчат такі конкурси є трампліном для досягнення своїх мрій, своїх цілей для тебе. Що, що ти хочеш досягнути в своєму житті ще? Я зрозуміла, є, що вдало так, вийти заміж, так. соціальні проекти для жінок, кар'єра телеведучої. Кар'єра телеведучої. Але насправді в мене є одна мрія. Я дуже хочу мати а, жіночий центр, який був би дуже крутим, де було б. І фізичні навантаження у вигляді йоги, духовне збагачення через медитації та практики, де була психологічна допомога, та працювали психологи, сексуальна освіта та сексологи, де, окрім того, можливо було просто жінкам приходити та розвивати якісь свої певні творчі. Здібності через малювання та ліпку з глини, і все це розмістити в одному центрі, де жінка дійсно могла прийти, наповнитися жіночною енергією, спілкуватися з такими ж зацікавленими жінками, як вона. І Боже, Анна, слухай, що в тебе ти одне добро. Ага. Взагалі, Я сучас, хочу сказати, сучасні що... дівчата знаєш в нашому світі, особливо в світі модельному, вони більш всі такі стервозні. І от ти сказала, що ти прокинулась на наступний день, і тебе більшість жінок сказали, що ти не красуня, а найстрашніша жінка. Ага. То слухаючи тебе, ти такий білий адуванчик біли сидиш в студії, мало таких дівчат. Скажи, чи були якісь ситуації такі курйозні, от саме під час українського конкурсу Міс Всесвіт, чи всі ж такі спокійні, добрі, як ти ось тут в студії сидиш? Насправді так, я ж кажу, справді, що цього року в нас був такий достатньо дорослий. Склад учасниці, бо середній вік був 25-28 років. Ну там шпильки ніде Ні, там Ні, нічого такого не було. Скло жодного, в туфлі. жодного прояву конкуренції, і дівчата дійсно зараз мене підтримують з усім хейтом. Всі учасниці мені пишуть слова підтримки, і а, вони на моїй стороні. І а, мені це дуже приємно. Тож дійсно в нас не було такої якоїсь конкуренції, було навпаки таке. Сестринство у конкурсі красоти. клас а скажи от саме до українського конкурсу, а участь якійсь модель має щось вносити, якийсь там збірну кошти, якісь за те, що вона приймає участь в такому конкурсі, чи це все безкоштовно? А ми дійсно оплачуємо членський взнос. Лише за проживання, але воно там мінімальна сума. Тобто номер в готелі коштує набагато більше, ніж ми заплатили там цей саме членський взнос, те, що ми там знаходилися на території і працювали для фінального шоу. Окей, знаєш, давай я зачитаю запитання, які в інстаграмі люди написали, і ти швиденько коротко на них відповісиш. Добре, чи працювала за спеціальністю? Працювала, працювала. скільки днів. Та не днів працювала в тому в тобі справа, окей, okay, працювала. працювала Головне, що працювала. А, показую, що я так, дійсно зачитую, якою була підготовка до конкурсу. Ми це з тобою проговорили. Чому вирішила піти на конкурс? Це була моя дитяча мрія. Дитяча мрія І теж. окрім того, залишилось мене залишився лише один рік. То думаю, якщо не цього року, то вже ніколи. Чи змінилося ваше життя після отримання титулу? Відповіла ваші три найбільші слабкості? Mm -hmm. Ну, ділися. Ана. Ой, творожні сирки дуже люблю, вони мені такі смачні. Також дуже люблю. Гарні сумки. Дорогі, напевно. Ну Гарна сумка може бути. Які не дуже... маєш три е, дорогих речей у себе в гардеробі? Напевно, це такі сумки. Окей. Okay. І третя, напевно, а, бо я собака. Бо, знаєте, я дуже люблю свою собаку. А, ти собаку. дружелюбна. Чи ти, <смеш> до чи ти в чому? Я не зрозуму, бо, бо, бо я, я собака, собак... я подумала, я за врік собаки народилася. Я народилася в рік а, собаки. Я, я народилася в рік собаки, але я дуже люблю свою собаку, і знаєте, дуже часто я так дивлюся на неї, і в мене я просто пливу від того, думаючи, боже, який в мене гарний пес, в мене такий хороший і так далі. Тож а, я б напевно сказала, що це моя слабкість. У мене собака є теж, mm -hmm. і це, да, вони, коли приходиш додому, вони всю погану енергетику з тебе yeah. знімають. Хотіла запитати, бачиш, лише не, не, не забула, а модель, конкурсантка, переможниця а за перше місце, місце всех України що ти отримала? Які подарунки? Яка була, можливо, фінансова mm -hmm. нагорода? Фінансової нагороди цього року не було. А, що я отримала? Я отримала по перше статус, і це єдине, чого я дійсно хотіла. Я йшла туди не за подарунками. Окрім того, було багато подарунків і від спонсорів: це Бебіліс, Шварцков. Ми не будемо рекламувати спонсорів. Нас на програмі тоді не буду казати. Багато багато подарунків від спонсорів, але окрім переможниці, також всі учасниці отримали подарунки від них. Я чому запитала, тому що я знаю, що якщо є там спонсори якісь, наприклад, авто, то переможниця може отримати і авто, mm -hmm. і велику фінансову нагороду. Mm -hmm. Тому мені було цікаво, я думаю, як і усім нашим слухачам і глядачам, mm -hmm. що саме ти отримала. Найголовніше це титул Міс Всесвіт, Україна, 2021» І ти будеш представляти нашу Україну на міжнародному конкурсі Міс Всесвіт. Yeah. Я тобі дякую, що ти завітала mm -hmm. е, до нас в гості на програму Кава з молоком на радіо Київ ЕФМ. Я тобі, звичайно, бажаю лише перемоги. Не повертайся. Без перемоги жартую, звичайно, повертайся. Всього тобі найкращого. Успіхів, творчості, і те, що ти сказала тут в студії, хай твої мрії ці всі здійсняться. Дякую, це була програма Кава з молоком. І у мене в гостях була міс України. Всесвіт 2021 Анна Неплях щосуботи. Зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс кави попити. Чим вони живуть? Що їх тішить? І що бентежить? Невимушені розмови про життя. Щосуботи, кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98. Дивись на Ютуб каналі Київ ЕФМ.